моноабоненти оператора «Тріолан» залишилися у п'ятницю. За словами генерального продюсера телекомпанії Вікторії Анопольської, їм одразу почали телефонувати глядачі, від яких і дізналися про зникнення мовлення. А ось керівники компанії-провайдера і досі ситуацію не пояснили, говорить Анопольська, хоча до них звернулися з офіційним листом. Лише кореспондентам медіагрупи «Об'єктив» кабельщики пояснили, йдеться про технічні негаразди. Саме цю версію на Сімоні доки приймають як головну та не поспішають робити висновки щодо політичного тиску на канал та черговий прояв цензури. Хоча Сімон – єдиний харківський канал, який залишився напряму непідконтрольним чинній регіональній владі. До того ж, він частково транслював опозиційний ТВІ. Технічні причини рано чи пізно устраняються. Вопрос времени. Понимаем человеческий фактор. Впереди были выходные. Ждем устранения технических причин. Официальных каких-то объяснений мы еще не получили на сегодняшний день. Предполагать можно все что угодно, но пока опираемся на технические причины. Причины. Хотим понять технические причины, чтобы делать дальнейшие какие-то предположения или выводы. Саме компанія «Тріолан» має пряме відношення до скандалу минулого року, коли з харківського ефіру зникли три непідконтрольні владі телеканали – АТН, АТВК, Фора та до рейдерського захоплення останнього, який повністю змінив інформаційну політику на лояльну до влади. Тоді представники цієї та суміжних компаній-операторів також довгий час пояснювали зникнення з телеефіру каналів незрозумілими технічними причинами, а потім господарчими суперечками, які, за їхню версію, не вирішені й досі. Хоча проблема розглядалася на найвищому рівні. Сьогодні топ-менеджер компанії «Тріолан» Вадим Сидоренко в інтерв'ю АТН на просте запитання кореспондента, коли буде поновлена трансляція «Сімону», якщо йдеться про суто технічні проблеми, також не може відповісти однозначно. За його словами, включення «Сімону» дійсно залежить від ситуації з ТВІ. Але це начебто не політика, а скоріш технічні проблеми. Мовляв, мовлення саме каналу ТВІ має схильність виходити з ладу. Так, у квітні цього року через технічні негаразди було зупинено пряме мовлення цього каналу у Харкові в мережі «Тріолан». У п'ятницю інженери вкотре намагалися налагодити його роботу. Але спроба виявилася невдалою. ТВІ зник і в інших містах. Разом з ним і Сімон. Тимчасово, запевняє Сидоренко, ТВІ було вирішено замінити каналом «Банківський». Зникнення каналів ніхто б не помітив, запевняє Вадим. І вже за кілька днів всі були б у ефірі, якби не керівництво ТВІ, яке вчинило галас. Тож тепер, говорять, в «Тріолані» суто технічні проблеми переросли в юридичні. Проводиться внутрішнє розслідування, вирішується питання з керівниками всіх каналів. І поки це відбувається, каже топ-менеджер «Тріолану», інженерам заборонили вчиняти нові спроби полагодити техніку, а Сімон став заручником ситуації. Наш персонал, вместо того, щоб понеділок зараз займатися технічним встановленням, всі зайняті питаннями політичними, юридичними, ще другими, зв'язаними вокруг цієї шумихи. Тому на сьогоднішній день конкретного технічного заключення просто нет. В связи з тим, що зараз пішла така шуміха, і ми пытались временно замінити, в частності, канал ТВІ на БТБ, то сейчас вернуть назад, даже после того, как технически решат, на самом деле проблема, так как уже тот же БТБ скажет, а что у нас выключили. Соответственно, нам нужно понять, какие 6 каналов выключить. Для того, чтобы понять, какие 6 каналов выключить, здесь привлечены юристы, потому как какой бы мы канал не выключили, с каждым каналом есть договор. Сидоренко запевняє, повернути Сімон не проблема. Головне, щоб закінчився скандал, пов'язаний з ТВІ. Тим більше, що провайдери зобов'язані транслювати місцеві канал. Але чи буде Сімон на той час транслювати опозиційний ТВІ, залишається питанням. Хоча на місцевому каналі запевняють, що поки такі зміни навіть не обговорюються. Марина Ніколаєва, Оксана Нечепуренко, Володимир Борох, агентство телевидения новости.